Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Діма, і ви на моєму майже одноіменному каналі, а сьогодні ми з вами попробуємо не всрати наш маленький гандікап, який ми отримали, перемогши Реал Мадрид на Сантьяго Бернабеу у першому із двох двобоїв у півфіналі Ліги Чемпіонів. Результати перших матчів на ваших екранах, друзі, Мюнхенська Баварія, діючі європейські чемпіони, перемогли Атлетіко Мадрид 3-2 у першому матчі. Ну, а ми не без допомоги удачі на Сантьяго Бернабеу здобули мінімальну перемогу над мадридським Реалом. І зараз на нас чекає матч-відповідь вже у домашніх стінах. Альваро Моррата у гонці бомбардирів додав на свій рахунок ще один м'яч і наразі разом із Гаррі Кейном із стану Мюнхенської Баварії намагається наздогнати Ерлінга Голанда, який у цьому розіграші вже не грає. У чемпіонат Іспанії можна і не дивитись, друзі, тут ми здали усі свої позиції, як ви знаєте, через симуляцію. Ось і крайній матч ми програли проти Реал Сосідаду 5-0 на виїзді, граючи другим складом. Ну, а мадридський Реал все ще бореться за чемпіонство із Барселоною. Але ми собі вже гарантували місце у Лізі Європи наступного сезону через те, що перемогли у Кубку Іспанії. Ну, а ось, щоб зіграти у Лізі Чемпіонів, нам потрібно у цій самій Лізі Чемпіонів перемогти, друзі. Ну, а на виліт стоять наразі Реал Валікано, Райо Валікано, Атлетік та Ейбар. Ну що ж, як я і сподівався, друзі, Реал Мадрид все ж таки вистачає сили на чемпіонат, і на матч-відповідь у Лізі Чемпіонів вони вийдуть не дуже оптимальним складом, не в оптимальних фізичних кондиціях, ну і не основою даже. Вінісіо Жуніор, Браїм, Родріго, Дебрюйне, Чоймені, Модріч, Тобіас, Упамікана, Кулібалі, Леер та на воротах Ледежма, друзі. Ми же будемо грати цю гру, друзі, основою, яка в оптимальних фізичних кондиціях. Будемо сподіватися знову на удачу, на те, що мадридський Реал знову не зіграє у свій найкращий футбол, що ми пройдемо все ж таки мадридський Реал, збережемо цей мінімальний гандікап, який ми здобули на Сантьяго Бернабео, вийдемо в фінал, зіграємо там проти Мюнхенської Баварії та помстимось мюнхенцям за виліт у минулому розіграші Ліги Чемпіонів на стадії 1/8 фіналу. Друзі, ну що ж, поїхали. Саме ми розпочинаємо із володіння, друзі. Тут потрібно грати дуже обережно із цим мадридським Реалом. Не хотілося б пропустити швидкий м'яч та загострити ситуацію. Небезпечна передача вперед, але перехоплення від гравців у білих футболках. Де Брюйне. Перша атака мадридського Реалу. Потрібно тримати стрій, друзі. Браїм Діас. Це дуже небезпечно. Браїм був фол. Він віддає на Родріго. Родріго. І Менді рятує все ж таки. Ну, мабуть, спроба контратаки. Непогано, дуже непогано. Ще одна передача на Циганкова. Вітя у карному майданчику. Вітя! І потрібно забивати повз ворота Альваро Моррата. Ну, як же так? Родріго. Браїм знову. І Вінісіо Жуніор проти Менді. Знову нам щастить. Зінченко на Мудрика, Мудрик на швидкості проти свого опонента, Міша Мудрик, ріже кут, Мудрик вже у карному майданчику, пробиває. Ось така передача, вона все ж таки проходить на Гаві, Гаві буде грати в центр, Циганков, Віктор Циганков втрачає м'яч, Циганков довго, він думав, що з ним робити, Вінісіо Жуніор розвертається, яка передача, Зінченко. Родріго, що буде робити? Пробиває поворотом Менді, Менді рятує. Де Брюйне. Вінісіус, дуже небезпечний цей хлопець, Віні Джуніор крутить Мудрика на фланзі, віддає назад. Під удар тут Кулібалі. От якщо б накрити Кулібалі, це може бути небезпечна атака від. По ітогу пробиває Кулібалі, влучає в хрестовину. Ну, поки що, друзі, відверто щастить. А ось, може, зараз наша коронна атака фланго. Маріно! Маріно, ну в центр віддай Маріно! Ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Моррата, і це наш кращий бомбардир. Але передача б на Гаві пішла, було б дуже-дуже гарненько. Але вона пішла на Моррату, і той ось от так похоронив цей, поховав цей момент. Ну і поки що лунає свисток на перерву, 0-0, ми тримаємося, дуже важко, але ми тримаємося, друзі. Але б хотілося б забити цей один м'яч і вже трошки спокійніше догравати. Поки що йде вперед Віні Жуніор, підтримка другим темпом, Браїм, це що? Уй-уй-уй, Менді, черговий сейвіще. Заміни у складі мадридського Реалу, Лука Модріч.
сідає, Федеріко Вальверде виходить на поле. Упамікано, небезпечно, Вальверде, свіженький, з м'ячем, Вальверде! Родрі! Ще один кутовий на нас чекає. Цього разу йде пряма подача! Уй-уй-уй-уй-уй! Пробачає нас автор голу за мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу. Упамікано розвертається та пробиває повз ворота. Знову нам щастить. Ну, розвертаємося ми. Наша перша атака у другому таймі триває. Циганков із м'ячем пробиває Вітя, і це буде кутовий. Розіграли ми цей кутовий. Циганков заходить на ударну позицію, пробиває повз ворота Вітя. Ой-ой-ой-ой, провал, Зіна, де ти? Родрі, Родріго, йде вперед Родріго, Зінченко. Все ж таки зустрічає його, знову передача назад, ось так от грає мадридський Реал. Це дуже небезпечно, і м'яч все ж таки влітає в сітку воріт. Федеріко Вальвердо зрівнює рахунок за сумою двох матчів. Все ж таки Менді пропускає, на жаль. На жаль, пропускає Менді, проходить ця комбінація. Зінченко пропускає за спину передачу, ну і Вальверде розстрілює Менді. Ну, повинен був Менді тут рятувати. Ну і зараз потрібно сконцентруватись на тому, щоб не пропустити друге. Тим часом Озімген виходить вже у складі мадридського Реалу. Ну що, це РНУ? Це нерви, друзі, це нерви. Few moments later. Віні Джуніор знову тероризує свій фланг. Віні Джуніор віддає на Вальверде. Вальверде робить дубль. 15 хвилин до закінчення цього матчу. І ми вже позаду. Реал виграє 2-0. Мудрик розвертається по флангу. Мудрик віддає в центр. Що буде робити Маріно? Маріно, ну Мората, забивай, Мората, забивай, Мората. Все ж таки ми зрівнюємо рахунок. За сумою двох матчів 3-3. Альваро Мората все ж таки забиває. Ну ще пограємо, друзі. Ще пограємо ми цей півфінал. Чого мені? Матч ще не закінчено. Не закінчено ще цю відповідь. І це небезпека, і Менді рятує. А ось тут потрібно спокійно вийти із оборони. І можливо вийти в небезпечну контратаку. Ну, намагаємось ми це зробити. Циганков, підключення Арнау. Арнау далі в центр на Гаві. Гаві буде сам грати. Гаві грає сам. Гаві. Де вперед, немає в нього сил. Відігрався він із Арнау і пробиває Мората в ближній кут. Як же це було небезпечно. Ну і давайте, коронний від Циганкова. Циганков, Вітя, став крапку у цьому двобії. Пробиває Вітя. Заблоковано його удар. І ми переходимо в екстра тайми. Передача на фланг. Віктор Циганков з м'ячем. Залишився на полі Вітя. Не робив я заміну цю. Пробиває Мудрик. А ми поки що намагаємося ж таки атакувати. Мудрик з м'ячем, Міша, ну спробуй пробити в ближній кут. Мудрик, Озімген, Ромеу, ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка. Дебрюй не пробиває. А Мората, відкривається Мората, і він буде грати сам на сам проти захисника. Мората, ну встигає захист Мадрида, а ось не встигає накрити Мудрику. Який постріл і сейв Конана. Грає в центр Гаві. Хто буде робити Гаві? Зараз би не обрізатись. Підключення по флангу. Альварес. Що, немає, немає. Поважно, поза грою. Надо забивати. Робить це крайній наш захисник Арнау. На останній хвилині першого екстра тайму. Ми знову попереду, друзі. Атакує Реал. І помилка від Джуніора Вінісіуса. Арнау. Герой першого екстра тайму. Зараз би не помилитись. Гаві там пропонує себе, Гаві, ну, багато в нього енергії. Передача на Морату, Мората, як розбирається Альваро Мората! А це вже заявка на перемогу! У цій дуелі це заявка на вихід у фінал, друзі! Вже гандікап у два м'ячі, у Реала залишається не так багато часу. Не потрібно було, і це атака від мадридського Реалу. Джуніор, Вінісіус, Озімген. Це небезпечно може бути. Озімген утримує м'яч. І що це? Це був удар. Покатив він м'яч у руки Менді. І тим часом закінчується
Закінчується цей матч, друзі, другий екстра тайм. Здобуваємо ми все ж таки перемогу над мадридським Реалом. Хоча, здавалося б, коли Реал повів із рахунком 2-0 у цьому матчі, здавалося, що все, Ліга Чемпіонів для нас закінчена. Але ні, ми все ж таки проходимо у фінал. Друзі, давайте подивимось, хто там на нас чекає. Баварія чи все ж таки откомбечив Атлетіко Мадрид? Все ж таки Мюнхенська Баварія, друзі, діючий власник ось цього трофею, на нас чекає у фіналі Ліги Чемпіонів. Ну і спробуємо ми вже у наступному випуску їх із цього трону скинути. А наразі прощаємось, друзі, дуже дякую вам за увагу, сподіваюсь на ваші вподобайки за цей феєрічний камбек та перемогу вже в екстра таймах. Також підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. Бережіть себе, доєднуйтесь до волонтерських рухів за можливістю, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна, скоро побачимось.